Я все-таки дуже хочу, щоб такі виставки повернулися до Києва і до Львова. Такі виставки, на яких зростали мої діти. Це ті виставки, які кожного року збуджують усю культурну інтелігентську націю українців для того, щоб вони розвивали, примножували своє майбутнє і зберігали свою історію. Тому мені дуже важливо зробити все для того, щоб нас в Україні ми зустрічалися на таких виставках, тому що я бачив тут дуже багато видавців, яких я до цього бачив в Україні. Що стосується виступу в Сеймі, разом на спільному засіданні Сейму і Сенату, я хочу насамперед подякувати за таку можливість. Ми чесно говорили про ті питання, які хвилюють нас. Ми дякували, але ми просили про подальшу підтримку. І одним з таких аспектів це є наша підтримка в частині формування польотної коаліції. І питання номер один, яке ми вирішуємо, це питання надання Україні літаків F-16. Ви знаєте, що це не перша країна в моєму візиті, і мені дуже приємно, що всі попередні країни практично вже дали згоду. Ви знаєте, що першою дала Данія на підготовку наших льотчиків на літаках F-16. Після цього Норвегія дала згоду. Після цього в нас були дуже потужні перемовини в Швеції. Ми говорили про Гріпени, про їхні літаки. І тут сьогодні в Польщі ми теж говорили про F-16, про підготовку наших пілотів. У мене була зустріч, крім цього, з президентом Анджеєм Дудою, з прем'єр-міністром Моравецьким, з двома маршаликами Сейму і Сенату. У всіх цих питаннях, у всіх цих зустрічах було одне важливе питання. Це військова допомога Україні і це літаки для України. Я думаю, я не можу все розголошувати, про що ми домовилися, але я думаю, що якщо вже ми пішли на той крок, що наші льотчики найближчим часом починають свої навчання на F-16, найближчим часом ми побачимо другий крок. Ви тут кількість, ви можете говорити літаків першого? Дивіться, я думаю, що кількість літаків, коли вони зайдуть в Україну, побачать наші вороги. А коли навчання у Польщі почнуться? Я можу сказати про те, що буквально, можливо, дні, можливо, тижні, і навчання вже почнуться по багатьох наших партнерах. А в Польщі? А в Польщі? По Польщі ми зараз ще говоримо, тому що в них є свої питання, але я думаю, що за результатами зустрічі і перемовин будуть суттєві прискорення будь-яких процесів пов'язаних з цим. Яка ще допомога від Польщі Україні потрібна? Ну, перемога, насамперед, допомога потрібна в тому, щоб Польща не зменшувала поставки для українців їхніх всього озброєння, яке вона надає. Мова, ну, в нас по кожній позиції ми проговорювали з ними. Це їхні краби, це і їхні росомахи, це їхні бронемашини. Звичайно, це питання боєприпасів для України, це питання навчання українців, українських воїнів, українських пілотів, це продовження поставок танків, леопардів, це ціла низка інших речей, які просто сформують ударний блок, доформують ударний блок для того, щоб те, що має відбутися, має відбутися. По зерну ми теж говорили, я визнав чітку позицію України, що ми дуже сподіваємося, що після 5 червня жодних обмежень для України не буде, тому що це неправильний підхід, і ми ці питання повинні збиратися, обговорювати і вирішувати разом. Тому що саме з українського зерна, з українського експорту формується бюджет України. А я хочу нагадати, що бюджет України, який формує Україна, йде на нашу перемогу, йде на Збройні Сили України. Мені здається, що я був почутий. І взаєморозуміння ми знайдемо найближчим часом. Вільнюсський саміт НАТО принесе нам добрі новини? Принесе нам добрі новини, але я дуже сподіваюся, що Вільнюс для нас стане, зламає свою традицію приносити для України не дуже добрі новини, тому що 10 років тому Вільнюс трошки перекреслив нашу європейську інтеграцію, тому я дуже сподіваюся, що, пам'ятаючи про це, Вільнюс зробить все для того, щоб принести Україні євроінтеграційну. Дякую. Спасибі. На все добре.